Поєднання правильної місцевості, дронів та умілих рук наших артилеристів дарує ворогу квиток в один кінець. Щодня артилеристи здійснюють розвідку за допомогою різних безпілотних літальних апаратів. Саме сьогодні ми дізнаємося, як відбуватиметься аеророзвідка за допомогою «Мавіку-3». Ці безпілотні літальні апарати допомагають нашим захисникам шукати ворожі позиції на відстані, аби згодом нанести по них удар. Хлопці зараз знаходяться в бойовому чергуванні. Бойове чергування у нас кожен день. Загалом отримуємо певні бойові задачі в процесі, щоб було простіше, якщо що, ми вже зразу на позиції, злітаємо, там декілька хвилин займає налаштувати дрон, дати батареї, там запустити все, щоб дрон спіймає супутник і злетіли. Дуже часто, там, майже кожного тижня, там є якесь коригування вогню там по позиціям орків. Хлопці на чергуванні працюють у парі. Один керує пташкою, так вони називають дрони, інший передає координати артилеристам і коригує вогонь. Суть нашої роботи полягає в тому, щоб зробити спочатку дорозвідку, підняти пташку, знайти противника, його вогневі точки, СПшки, бліндажі, возможно. Потім зробити доклад старшому. Старший вже організовує артилерію, вогневі засоби, щоб поражити противника. Ми виїжджаємо ще раз, підіймаємо пташку, підтверджуємо те, що ворог досі знаходиться на тій позиції, і працюємо в парі з артилерією. Тобто артилерія робить вистріл, ми вже передаємо координати, куди вони влучили, і з кожним наступним вистрілом коригуємо так вогонь, щоб артилерія точно попала в ціль. Навчитися керувати цими дронами неважко, розповідають військовослужбовці. Є онлайн-навчання, ми його проходили. Це більше для себе просто, щоб знати, як на ньому працювати добре і менше їх втрачати. Але саме навчання як військової спеціальності такої не існує. То є тільки для пташок, там фурій, за досить дешево знаходити вора. І навіть якщо буде ситуація, коли просто неможливо буде його забрати, то не так уж і страшно. Тому якщо, наприклад, пташка, це треба вийти, підготовитись, це розрахунок, це час, і дуже важко потім звідти втекти, якщо треба, то з цим зовсім швидко. Сумка, батарея для стрелінка, стрелінь, де все. Простий у використанні дрон дає неабиякі результати, діляться бійці. Коли ми бачимо, що ціль вражена, звичайно, переповнені емоціями, це завжди досить приємно осознавати те, що ти робиш роботу, і вона ефективна досить. І артилеристам також приємно, коли ми скидаємо ці ж відео їм, і вони дивляться на свою ж роботу. І кожна така успішна операція ще на крок наближає нашу перемогу. Ніна Коломієць, Валерія Подкіч, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».